Один із чотирьох пунктів незламності Литичева в центрі селища ніколи не залишається без електрики і інтернету завдяки автономному енергоживленню. Жителька Литичева, студентка Київського вишу Олександра Дерев'янко розповідає, вдома часто немає електрики, а сесію в університеті ніхто не відміняв, тому приходить сюди чи не щодня. Так, часто, майже кожен день, більшість. Вчора, наприклад, не було, бо в мене не було уроків, а сьогодні я прийшла, бо мені треба було здавати сесію. Користування інтернетом тут безкоштовне і без обмежень, каже студентка. Безплатно, тут можна приходити, хоч цілий день сидіти, можна сидіти дивитися кіно, можна ігри грати, хто чим займається. Тут є зарядні пристрої для телефонів, електрочайники, чай, печиво. Директорка закладу, де розташовується пункт незламності, Людмила Василик, каже, приміщення площею 280 квадратів опалюється пічками на твердому паливі. І тут завжди тепло. На кожну групу завезено 6 кубометрів дров. Цілий день люди, до обіду більш дорослі люди, а після обіду в нас багато дітей. Приходять діти займатися на гурток. І приходять підзарядити телефони, попрацювати. У пункті незламності в одному з навчальних закладів селища автономної системи живлення немає, тож використовують генератор. Цей за годину роботи використовує 3 літри бензину. Вмикають його лише, коли в пункті є відвідувачі, каже директорка навчального закладу Галина Івасюк. Спеціально для пункту незламності генератор селищна рада виділила нам паливо для того, щоб можна було працювати, підключати його тоді, коли в нас вимикають світло. Із її слів, пункт працює від 5 ранку до 23 години. Далі в Литичеві комендантська година. Якщо немає людей, ми закриваємо пункт незламності, але якщо є присутні, то залишаються люди і надалі. Чергують у нас працівники нашого закладу, і після 17-ї години заступає черговий сторож. Найбільше це заправка телефонів. Буває, приходять люди, хочуть попити гарячого чаю, зігрітися, так як немає в нас дуже довго світла. Про генератори для пунктів незламності в селищній раді подбали ще до блекаутів, розповідає заступник селищного голови Володимир Пузарецький. За його словами, наразі в Литичеві працює 4 пункти, ще 3 готують відкрити. На кожний пункт ми забезпечуємо альтернативні джерела енергії, тобто генератори. Під кожний генератор ми забезпечуємо як мінімум на 4-5 днів роботи паливно-мастильними матеріалами. На облаштування пунктів незламності з бюджету громади взяли 50 тисяч гривень. Із його слів, пункти незламності потрібні, бо електрики немає часто. Дуже часто. Графіків не дотримується. Буває графік так, 6/2, плюс аварійні відключення. От вчорашній день, 12 годин, не було світла, в селах не було 24 години. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.